Українці все більше спілкуються з соловіною у побуті. Такі результати опитування компанії «Градус Research». Для порівняння, у квітні 2022 року державною мовою в побуті спілкувалися приблизно половина респондентів, а вже за рік їхня кількість збільшилась до 61%. А взимку ця цифра сягнула позначки в 65%. Майже аналогічні дані фіксують і дослідники соціологічної групи «Рейтинг». За їхнім опитуванням, приблизно 60% українців спілкуються вдома солов'їною, ще 30% поєднують з російською. ВПО і біженці, які перебувають за кордоном, частіше використовують обидві мови для спілкування. Проте понад 70% ВПО і біженців вважають рідною українську. Більше української і в соцмережах. За дослідженням науковців з Британії та Німеччини, тільки за перші кілька місяців повномасштабного вторгнення кількість українських твітів на платформі X зросла з 48 до 76%. А що ж дніпряни та гості міста? Говорять, переходять, та поки що частково. В месенджерах часто пишу українською, вдома російською, намагаємося українською. Між собою, можливо, іноді на російській. Працюємо на українській мові. По ситуації, але вільно можу використовувати українську мову, коли це потрібно, і намагаюся своє оточення також до цього пристосовувати. Повністю перейти на українську мову для декого ще важкувато. Кажуть, треба час. Немножко складновато в цьому плані. А так ми переходимо помаленечку. Все-таки ж земля, на якій живемо. Та є і ті, хто вже давно щебече солов'їною. Навчалися в українській школі, батьки спілкуються українською, бабуся спілкувалася. Дуже багато переходять на українську мову. Це радує. То чому ж так? Чому одні вільно говорять українською, а інші ніяк не перепрограмують свої мовні налаштування? Може, щелепа не та? Щодо будови щелепи, це, звісно, міф, і це, звісно, вже такий сучасний мем. Однак, варто зазначити, що коли людина довгий час послуговується тією чи тією мовою, її артикуляційний апарат, тобто її м'язи, вони, звісно, пристосовуються до вимови певних звуків. Та це не біда, запевняє філологиня. Треба просто натренувати свої м'язи. Тут у поміч – артикуляційна гімнастика та багато читання, але обов'язково вголос. Та якщо справа не в щелепі, то де ж пес заритий у нашому мовному питанні? У нас є така, такий образ української мови, як милозвучної, як солов'їної, як співучої. Ми вважаємо її ідеальною. І через це ми можемо говорити такою недорікуватою англійською, ми можемо говорити суржиком, а от українську ми вважаємо ідеальною і не хочемо жодним чином її поплюжити. Тож як із цим боротись? Ось кілька порад від філологині. Дозвольте собі помилятися та поступово вдосконалюйте своє мовлення. Перейдіть на україномовний контент, читайте солов'їною книжки, дивіться відео, спілкуйтесь в соцмережах. А якщо задумуєтесь про мовні курси, краще віддайте перевагу розмовному клубу. А ще? Годі вивчати граматику, годі вивчати правила та винятки, краще поселіть свою мову у ротах і гомоніть нею. А головне, дайте собі обіцянку українізувати все своє життя. І тоді у вас обов'язково все вийде. Досягти поставленої мети вам бажають Ніколь Савченко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».